Забезпечити житлом українців – благородна справа, а часто повторюване гасло української влади «почни з себе». Тут, як ніколи, підходить Микола Азаров, про себе вже потурбувався. У нього квартира у центрі Києва на Софійській площі, площею 190 квадратних метрів. Але нині прем'єр мешкає на державній дачі у Конча-Заспі. Проте, якщо захоче, зможе і в Криму, на березі Чорного моря, у Гурзуфі. Кілька сотень років тому там полюбляли відпочивати російські губернатори за радянських часів Партейгеноса, за незалежної України також. Але є нюанс. За часів Союзу пляжі Гурзуфу були відкритими для усіх на берегах санаторії. За законом, якого ніхто не відміняв, ці санаторії мали би відійти Міністерству молоді та спорту. Але вони кілька разів змінили власників і тепер належать фірмам, за якими стоять конкретні люди. Осман Пашаєв вивчав схему дерибану кримських пляжів. З висоти супутника видно колишній супутник. Так називалося місце відпочинку радянської комсомольської еліти на Кримському узбережжі в Гурзуфі. Вже понад 200 років це місце зваблює північних можновладців. Герцог Рішельє, князь Воронцов, київський губернатор Фундуклей, його племінниці, вони продають фінансовим та залізничним магнатам, далі більшовики, комсомольська і комуністична верхівка. За незалежності супутник перейменували в Міжнародний молодіжний центр Гурзуф і мріяли зберегти для всієї української молоді. 99-го на МНЦ Гурзуф поклав око головний податківець країни Микола Азаров. Майже 6 гектарів гурзуфської землі відгорожені парканом. За новою огорожею опинилися парки, теплиці і навіть приватні ділянки тих, кому пощастило стати сусідами ветеранів податкової служби. Азарівські володіння доглянуті. Тут будують, фарбують і укріплюють. Я не знаю, я взагалі з Севастополя приїхав сюди по одним связям. Як условия роботи тут? Нормально, отлично. Якщо не секрет, скільки вони платять? День або за роботу? В день? Да. Ну, у нас 150 в день, ну, у мене. 150 гривень в день. Цього року півмільярди гривень платників податків Київ додатково виділяє Криму. Укріплення берега в Гурзуфі зазначено окремим рядком. Азаров, як прем'єр-міністр України, дає гроші веселю жарти, як прем'єр-міністру Крима. Той, як прем'єр Крима, виділяє їх на укріплення Гурзуфського берега, де хазяйнують люди Азарова, прем'єр-міністра України. В Гурзуфі осталось то, що не підконтрольно нинішньому прем'єр-міністру. Все, що хороше, ближче к морю, його сьогодні. Укріплюють берег перед новозбудованою 12-поверхівкою. Квартири продають всім охочим – по 500 тисяч доларів за 100 квадратних метрів. Це тільки початок запланованої забудови в Гурзуфі. Будуватимуть ще, і укріплення пляжної смуги коштуватиме платникам податків з кожним роком дорожче, бо тонни залізобетону швидше зсуватимуть гірський берег у воду. Скажіть, а ви на укріпленнях працюєте, да? На укріплюваннях берега? А коли вот буде завершено укріплення тут, приблизно, вот берега? Всі питання, пожалуйста, включаються. Керівника не довелося шукати довго. Він сам знайшов нас і почав кудись повідомляти про появу знімальної групи TVI. Запевнив, розповідати про будівництво готовий, але треба завчасно відправляти запитання, аби виглядало притомно, як це робить місцеве кабельне телебачення Гурзуфа. Місто Київ. Да, TVI, місто Київ. Да. Їх інтересує будівництво за бюджетні гроші. На другий день перебування в Гурзуфі TVI звернувся до директора підприємства «Жемчужина Криму». Воліли з'ясувати, хто веде забудову на теренах гурзуфських парків, натомість укріпні роботи проводять коштом платників податків. Керівниця «Жемчужина Криму» пані Морейко з TVI спілкуватися не схотіла. Нам вдалося дізнатися лише про приблизні плани забудовників. От на місці бувших тепліць, ще Рішельє. Угу. Садовий домик, остатки. І буде строїтися ВІП-центр тут. ВІП-центр? А для кого ВІП? Хто ці ВІП? Ну, ВІП-персони якісь. Ви вважаєте, що це незаконно теж, да, робиться? Я вважаю, що це зона паркова. Угу. Можна ли сказати, що до цього відношення має налогове? Або зараз до цього налогове відношення має? Налогове взагалі не має. Що таке гарант? Це ветерани налогової служби. Которые под себя и взяли и там, и там, и там. А Азарова можно отнести к ветерану на налоговую службу? Он основатель налоговой службы. Его заслуга.
Гурзуфоманія охопила Миколу Азарова 12 років тому. Тодішній президент готувався на другий термін. Кучма потребував підтримки донецьких груп, група Азарова потребувала шматок Південного узбережжя. 99-го Леонід Грач підписує постанову Кримського парламенту про передачу Міжнародного молодіжного центру Гурзуф в управління податкової адміністрації на 10 років. Тодішній керівник ММЦ Гурзуф повстає. Його виносять з кабінету бійці спецпідрозділу «Тайфун» податкової міліції. Але легального способу приватизувати майно комсомолу все одно не існує. В країні діє закон 91-го року, який забороняє приватизовувати комсомольську власність і дозволяє використовувати їхній спадок лише для молоді незалежної України. 2000-го року Азаров звертається з проханням до прем'єр-міністра Ющенка передати ММЦ Гурзуф на 49 років податковим профспілкам. Ющенко не занурюється в деталі, як майно, яке Азаров взяв на 10 років у кримського парламенту, можна віддати на 49 років власним профспілкам і підписує розпорядження зі згодою. Податкові профспілки створюють підприємство під назвою «Міжнародний молодіжний центр Гурзуф податкових профспілок». Майже тотожня назва, але це вже нове підприємство. Нотаріуси завіряють всі документи, а після протестів прокуратури профспілки податкової в жовтні 2004-го відмовляються від ММЦ Гурзуф знову на користь Криму. Тодішній спікер парламенту автономії Борис Дейч забирає і тут же провадить через парламент Криму рішення щодо продажу майнового комплексу ММЦ Гурзуф. 20 грудня 2004 року благодійний фонд «Професіонал» підписує договір купівлі-продажу на майно Міжнародного молодіжного центру «Супутник» за 7 мільйонів гривень. А це понад 7 тисяч квадратних метрів приміщень. Саме в той час в Кабміні останні дні досиджує в кріслі виконувача обов'язків прем'єр-міністра Микола Азаров. 2005-го «Професіонал», який запам'ятався податковим здирництвом, перебуває під тиском слідчих прокуратури і дарує все своє гурзовське майно іншому фонду «Гарант». Від імені «Професіонала» договір дарування підписує нині депутат Верховної Ради України Геннадій Самофалов. Фонд «Гарант», що забирає майно, був зареєстрований в Києві на басейні 7Б. За дивним збігом обставин на цьому ж будинку табличка «Службове приміщення народного депутата Самофалова». Це лише один непрямий доказ того, що Азаров, Ярошенко, Самофалов, а також благодійні фонди «Професіонал» і «Гарант» пов'язані між собою. Проте, з юридичної точки зору, тепер вся гурзуфська власність у добросовісних набувачів, які отримали його в подарунок. Спроба з'ясувати у фонді «Гарант», чому саме їм подарували ласі шматки гурзуфської землі, перетворюється в спілкування з людьми кремезної статури. Добрий день, давайте собираемся. Почему? Пока будет вот стоять камера, да. Я буду тоже стоять как бы перед ней. Естественно, да. Я вам перекрою ракурс съемки. Это будет называться умышленное парышко. Да, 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 да. Да. И 171-я статья. Да, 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 конечно. И вы согласны? Конечно. А вы кто? А вы кто? А кто такой? Я знаю, кто я. Но я вам представился, вы кто? Вы только что сказали, кто такой смелый? Да, кто такой смелый, что может плевать на уголовный кодекс. Ну, пошли, я сейчас объясню, кто такой смелый. Якщо будівлі, які придбав фонд «Гарант», вже є його власністю де-юре, то з землею махінації не скінчилися. Ще за податкового панування Азарова був отриманий держакт на ліквідоване підприємство ММЦ «Гурзуф». Його збільшили майже на гектар за рахунок трьох сусідніх санаторіїв. Два з них в управлінні ДУС, і вони не сперечаються з фондом «Гарант». Але один, що належив фабриці Нагальчанська з місту Антрацит, почав боротися за свою власність у судах. 2008-го і 2009-го азаровці програвали чи не всі засідання суду, але торік на Нагольчанці змінився власник. Коксохімічною фабрикою заволоділи брати Аврамови. Їх пов'язують з бізнесом народного депутата від партії регіонів Юрія Іванющенка. В Україні він більш відомий як Юрій Єнакіївський. Брати чомусь відмовилися від шматку гурзуфської землі і просто не приїхали на суд. Самозахоплення «Гаранту» тепер вже не оскаржує ніхто. Ані прокурори, ані сусіди. Професіонал і «Гарант», ви, пан Ярошенко, пан Самофалов, пан Бабіч, я розумію, так, пан Піскун, самозахопили, з рішень суду це виходить, 6,5 гектарів землі в Гурзуфі. Чи збираєтеся про себе віддавати? Я оскільки не стосується теми, а є коли... «Нафтогаз» теж не стосується теми. Просять... Це про народжуваність. Бо в Гурзуфі півтори тисячі людей стоїть на черзі. Дайте колегам спочатку. От колег, я прошу, щоб Микола Янович відповів на це запитання. Я вам відповідаю. Давайте следующий вопрос. Це була прес-конференція Миколи Азарова, присвячена демографічній кризі в Україні. Азаров розповідав про науковий підхід, яким треба спонукати людей розмножуватися. TVI спробував повторити Азарову запитання про земельні ділянки біля моря вже після завершення прес-конференції в контексті вирішення демографічної кризи в Криму. Коли ви відповісте? Осман Пашаєв, Антон Деркач, Кирило Лазаревич, Олександр Тупік, TVI.